відіскоп. Бразильці, вони теж змінюються, часи йдуть, і це не бразильці періоду того ж Пеле до нього. Ось тоді вони були більш емоційними, вразливими емоційно. Зараз все ж таки це конвеєр з випуску класних футболістів, і конвеєр не може існувати без фактору психології. Наставник у них теж зовсім такий нетипово бразильський, якийсь дядечко, там щось. Можливо, він не екстра-тренер, далеко не екстра-тренер, але він тренер і за характером просто залізний дядько. А Луїс Феліпе Сколарі потрібно було бачити, ну він дідусь. І ось коли під час матчу Палмейраса він дає інтерв'ю, в нього кидають радіоприймач. Ну, не старий такий, що вбити можна, сучасний, але йому в шию так б'є дідусю. Він повертається, знаходить цей приймач, біжить до трибуни і кидає, і ще показує, а ось тобі, дай я тебе і туди, і сюди. Це характер? Такого дядька, я думаю, що на емоціях не зламати. Відіскоп. Спортивне відео.